Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні огляд чоловічого годинника від іспанського бренду Festina. Модель відноситься до колекції Timeless Chronograph. Серія позиціонується як хронографи не тільки для спортсменів. Тим самим Festina розширює асортимент універсальних годинників. Циферблат синього кольору. На ньому розміщені накладні золотисті годинні індекси. 12 годин у вигляді арабської цифри. Стрілки також золотисті. Біля 3 годин вікно з індикацією дати. Над ним логотип Festina. Запустимо хронограф верхньою кнопкою. Нижній циферблат – лічильник секунд. Біля 9 годин – лічильник хвилин. Зверху – час у 24-годинному форматі. На ранті – тахіметрична шкала. В годиннику стоїть кварцовий японський механізм Miyota JS15. Точність ходу складає плюс-мінус 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях дзеркальне полірування. Рант має сатинування. Діаметр 43,5 мм. Товщина складає 11,65 мм. Комплектується коричневим ремінцем із натуральної шкіри. Годинник точно не малий. Ось так виглядає на зап'ясті 16 см. Ціна моделі 150 євро. Запрошую на примірку до нашого магазину або можемо відправити будь-куди поштою. Для замовлення скористайтеся посиланням в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!